У понеділок у Брюсселі відбудеться 16-й саміт Україна-ЄС. Напередодні Європейський Союз наголосив, що умовою підписання угоди про асоціацію з Україною, що може статися на саміті Євросоюзу у листопаді, є вирішення проблем вибіркового правосуддя та прозорих виборів. Однак, чи вірять європейці у можливість підписання угоди? Про це напередодні з цієї студії мій колега Руслан Петричка говорив з Віталієм Яремицею, кореспондентом Радіо Свобода у Брюсселі. Вітаю, Віталію. Яка атмосфера в європейських дипломатичних колах напередодні українсько-європейського саміту? Насамперед, очікування від цієї зустрічі, яка, як відомо, відмінялася, переносилася і нарешті стала можливою тільки тепер, доволі невеликі. Вочевидь, вона стане своєрідним підготовчим етапом до можливого підписання наприкінці року у Вільнюсі угоди про політичну асоціацію і зону вільної торгівлі України та Євросоюзу. Втім, як повідомляють європейські дипломати, лідеру України у Брюсселі намагатимуться пояснити, що у нього є час тільки до травня, адже йому треба до цього часу продемонструвати серйозність своїх намірів щодо підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. І саме в травні, згідно з існуючими процедурами, Єврокомісія має порекомендувати Європейській Раді підписувати чи не підписувати цю важливу угоду з Україною наприкінці року у Литві. Тобто до травня офіційний Київ має вирішити проблеми вибіркового правосуддя та порушень у процесі виборів до парламенту, а також провести реформи, передбачені так званою програмою асоціації. Як це може бути зроблено, чи не замало часу для цього? Джерела у Європейській Раді наголошують, що вони не вимагають від української влади чогось неможливого. І всі вимоги, рекомендації, визначені міністрами закордонних справ у грудні минулого року, виконати нескладно, кажуть дипломати. І для цього потрібна тільки політична воля представників нинішньої влади України. Чи бачите ви таку політичну волю? Досі не бачимо. Тому, коли в розмовах з експертами зачіпається питання, все ж, врешті-решт, буде підписана ця угода чи ні, звичайно, що ми чуємо у відповідь багато негативу, багато скептицизму щодо угоди. Тим часом, як зауважив один з дипломатів, непідписання цієї угоди на Вільнюському саміті Східного партнерства буде означати повний провал у відносинах і відвернення Об'єднаної Європи від України. А чи будуть якісь документи конкретні підписані під час самого саміту? І взагалі, яке має значення цей от саміт? Виходячи з того, що прогнози щодо цього саміту не надто великі, тож і документів важливих у порядку денному немає. Щоправда, президент Янукович може отримати підпис під меморандумом щодо порозуміння з Євросоюзом на виділення Україні макрофінансового кредиту в розмірі 60-10 мільйонів євро. Але, знову ж таки, є одне «але». Ці гроші можуть бути надані Україні тільки за умови, якщо вона домовиться у діалозі з Міжнародним валютним фондом. Планується також підведення підсумків щодо енергетичного співробітництва і щодо надання політичної ваги неофіційному діалогу щодо партнерства з поліпшення бізнес-клімату в Україні, який, як відомо, перебуває на дуже низькому рівні. Але жоден з цих документів, повторюю, не має великої політичної ваги. І саме це свідчить про те, що нинішній саміт України і Євросоюзу, він має дуже низький профіль.